Дніпрянин Максим шанує традиції. Каже, щороку святить у церкві Великодній кошик. Прийшов у цьогоріч. Зробив це зранку, коли було менше людей. Не забув і про захисну маску. Так само вчинив і пан Валерій. Ні, нам нічого не страшно. Страшно. Ну, і якби їсти по одному, я думаю, нічого страшного. Дотримується карантину і дніпрянка Наталія. Жінка розповідає, цього року вирішили з родиною не ризикувати здоров'ям і пропустити похід до храму. Коли ж дізналася від сусідів, що посвятити Великодній кошик зможе прямо біля домівки, дуже зраділа. Діли маски, стали друг від друга подалі і зараз швидко зайдемо додому і будемо розгуляти свяченими пасками. Отець Ярослав, настоятель місцевої церкви, каже, вони також виконують усі карантинні обмеження. Зібрати усіх людей в храмі було неможливо, тож він вирішив сам прийти до вірян і освятити їхні Великодні кошики. Ми можемо донести радість людям додому, тому що коли раніше ми на Пасху приходимо, як і ви, і ваша родина, до храму святити, правда, ми йдемо до Бога, до церкви, то сьогоднішній день Христос приходить до домівки, до кожного. На Великдень на Дніпропетровщині чергували майже 3 тисячі правоохоронців. Вони слідкували за громадським порядком та дотримання карантину. Переважно, кажуть в поліції, і пересічні мешканці, і священнослужителі не порушували карантинних правил. Тримали дистанцію, були в засобах індивідуального захисту, не збиралися великими групами. Щоправда, без порушень не обійшлося. Відкрито проігнорували обмеження церковники в Свято-Троїцькому соборі та їхні прихожани. Безпосередньо вночі велася трансляція також Троїцької церкви. І також ми бачимо там прочищення вірян однією ложечкою. Це також буде приєднано до безпосереднього кримінального провадження, яке вже відкрите. Протягом святкових вихідних поліціянти Дніпропетровщини склали 60 протоколів за порушення карантину та відкрили 2 кримінальних провадження. Одне з них – по факту недотримання карантинних вимог у Свято-Троїцькому соборі. Кристина Малікова, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».